Служба безпеки України накрила угруповання, яке переправляло поштою з Києва до Хмельниччини великі партії наркотиків. За попередніми даними, щомісячний наркотрафік становив понад 100 тисяч гривень. Організатора наркобізнесу затримали на кордоні з Польщею. Він збирався керувати бізнесом з території ЄС. Під час обшуку в чоловіка знайшли амфетамін, кілограм цього ж наркотику, а також ЛСД, екстазі та канабіс виявили у двох його спільників. Їх затримали у Хмельницькому.